Естонія повернула Україні майже три десятки незаконно вивезених археологічних пам'яток. Їх сьогодні урочисто презентували в Національному музеї історії України. Як артефакти потрапили за кордон та де їх експонуватимуть, Ярина Марків розкаже. Вона саме перебуває на презентації і зараз з нами наживо. Ярино, вітаю тебе в ефірі марафону і передаю слово. Вітаю, Лілія. 274 предмети культур ранньої залізної доби, залізної доби та доби раннього середньовіччя знову вдома, знову в Україні. Їх повернула нам Естонія. Йдеться про монети візантійських імператорів, про скіфські прикраси, прикраси передримського та римського часу, датовані 5-4 століттям до нашої ери та 7-10 століттям нашої ери. Як це було ще в грудні 2018 року? Естонія зупинила чоловіка, який намагався ввести контрабандою ці артефакти на територію республіки. Випадок був доволі курйозним, як нам нині розповіли. Це був латвієць, який прямував з Росії до Естонії, і він намагався ввести в своїй вантажівці 7 кілограмів сирого м'яса. А так як заборонено ввозити сире м'ясо на територію Естонії через кордон, то власне чоловіка зупинили і в його автівці знайшли незаконно вивезені артефакти. Естонія замовила аналіз цих об'єктів у Естонському історичному музеї. Було виявлено, що тільки монетам понад 2000 років. І що цікаво, спершу республіка хотіла повернути артефакти Росії, але Україні вдалося довести, що це об'єкти нашої національної культурної спадщини, які походять здебільшого зі сходу та півдня України, в тому числі з розграбованих об'єктів Криму. Яке значення має повернення цих знахідок наразі додому до України та власне що повернули? Прошу послухати. Зараз разом із нами весь цивілізований світ, разом з Україною, який шанує міжнародне право. 274 предмети давно чекали цього моменту повернення. І от він сьогодні відбувається. Ми дякуємо естонським колегам, дякую тим, хто працював над тим, щоб справедливість знайшла своє місце і перемогла. Це нумізматична колекція, це монети. Деякі з них там відносяться, значить, до античного часу, але найбільш тут унікальними це от є скарб монети візантійські, мідні херсонського карбування, значить, міста Херсонес, знаєте, да, в Криму. З іншого боку, що тут цікаво, це 26 срібних середньовічних монет. Взагалі унікальна підбірка. Підбірка воістину унікальна, як додав директор музею, адже артефактів цього періоду практично в українських музеях немає. Ну і, власне, всі 274 експонати експонуватимуться в Національному музеї історії України. Ну, як нам сказали, виставка не за горами. Колего. Дякую тобі, Ярино. Про повернення в Україну незаконно вивезених археологічних пам'яток розповіла наша кореспондентка Ярина Марків.